Окупантів нові дедлайни. Путін доручив захопити Авдіївку та Куп'янськ до президентських виборів в РФ. Ті заплановані на березень. Про це звітують в Американському інституті вивчення війни. На думку аналітиків, так, диктатор хоче підвищити свої ставки перед електоратом. І понад 90% зіткнень за минулу добу відбулися саме на Авдіївському та Мар'їнському напрямках. На Куп'янському напрямку російські загарбники теж готуються до активізації штурмових дій, повідомляють у силах оборони. Нині туди російське командування перекидає штурмові загони. Останні новини з фронту далі в огляді. Це кадри з окупованого Лисичанська. Росіяни семимильними кроками повертають місто у Радянський Союз. Замість мобільного зв'язку людям пропонують радіти таксофоном. А це дорога до Сєвєродонецька. За мирних часів неймовірні хвойні ліси, нині суцільне згарище. Ворог продовжує тиснути на Луганщині. Напередодні наші оборонці відбили кілька атак у районі Серебрянського лісництва, де окуповані населені пункти щодня під обстрілами. Та попри це, там і досі лишаються місцеві і майорить український стяг. Під авіаційними ударами ворога опинилися Надія, Невське та територія Серебрянського лісництва. По Невському та Білогорівці загарбники гатили з артилерії та мінометів. У Кремінському лісі точаться важкі бої, навпаний гуркіт артилерії по обидва боки, та наші воїни міцно тримають оборону. А це кадри з Куп'янського напрямку. Коптер наших воїнів вдало відпрацьовує по Уралу окупантів. На Донеччині ворог скаженіє під Бахмутом, засипаючи наших оборонців артснарядами. Проте і сам отримує. Це кадри 92-ї окремої штурмової. На них рота безпілотників зупиняє наступ ворога. Щосили росіяни намагаються просунутися і під Авдіївкою. На штурми постійно кидають нове м'ясо. Напередодні там сили оборони успішно відбили 35 атак противника. Це кадри вдалої роботи гармати «Бредлі» по позиціях противника від 47-ї окремої механізованої бригади. Саме місто під систематичними ворожими обстрілами. Це кадри ДСНС. Напередодні поранення отримала 72-річна жінка. Тим часом у Новогродівці офіційно завершили пошукові роботи. Криміналісти ідентифікували всіх членів родини, яку вбила російська ракета. Загалом під уламками померли 5 людей. У Селідовому теж закінчили розбирати завали після влучання ворожих ракет. 3 доби рятувальники демонтували аварійні конструкції в одному із навчальних закладів. Було пошкоджено 10 адміністративних будівель, 4 багатоповерхові житлових будинки та 4 приватних автомобіля. Загиблих та постраждалих внаслідок події не було. Найбільших ушкоджень зазнала будівля Селидівського виробничого фахового коледжу. Під обстрілами білі янголи продовжують доправляти гуманітарку людям. Напередодні поліцейські побували у Торському. Село розташовано за кілька кілометрів від зони бойових дій на межі Донеччини та Луганщини. Тут досі лишається близько 1,5 жителів. Перший прильот у мене був от там. Отам, де тачка стоїть. Розбило оцю частину і гараж, і машину. Другий прильот був отут. Люди вірять, що до їхніх осель окупанти не дійдуть. Ми дуже сильна нація. Ми хочемо жити вільно. Ми хочемо жити в вільній країні. Та білі янголи все ж закликають до евакуації, бо вона рятує життя. Із вірою у Збройні Сили України Олена Томіна, Євген Соломін. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».